Понад 200 років тому сталася перша анексія Крима. 19 квітня 1783 року цариця Катерина II видала маніфест про прийняття Кримського півострова, острова Тамань та всієї кубанської сторони під державу російську. А ще за кілька місяців скасувала незалежність Кримського ханства. Російська імперія скористалася розбратом у правлячій династії Гераїв, підбурювала підлеглих ханів на бунти, а недореформовані та розрізнені корпуси яничар та загони ханів не могли протистояти потужній, озброєній і, головне, регулярній імперській армії. Так Росія приєднала Крим. Проте в поспіху забула головне – не отримала письмового зречення престолу Шагін-Герая, останнього кримського хана, та присяги кримсько-татарського народу на вірність Росії. Тому маніфест 1783 року вважається незаконним, а приєднання півострова – анексією. Для кримсько-татарського народу відтоді почалися століття гонінь і переслідувань. Росії потрібно було Чорне море, Росії потрібні були через проливи вихід до Середземномор'я, а тут якийсь Крим. Ну як його було оминути? Тому Крим був приречений на війну. І до тих пір, поки індивідуальна вилучка кожного кримськотатарського бійця перевершувала таку у росіян, то кримський ханат мав шанс. Натомість, після того, як почала все вирішувати груба вогняна сила, у кого більше рушниць, той головніший, то кримський ханат був приречений.